Оновлення вхідних груп, тобто двох перших поверхів п'ятого під'їзду, завершується. Зараз ремонтники вже наносять штукатурку або так звану шубу. Після того, як матеріал висохне, стіни пофарбують. Сперва здираємо краску, потім наносимо штукатурку і красимо. Ми використовуємо смесь штукатурну, яка для естетичного оформлення під'їзду. У керуючій компанії кажуть, будинок на Фортечній, 2, знаходиться на індивідуальному договорі із лютого поточного року. Тому мешканці можуть самостійно планувати ремонти та визначати пріоритетність надання послуг. За таким принципом виконуються й нинішні роботи. Власне, були заявки мешканців. Звісно, мешканці хотіли би, щоб і всі поверхи були відремонтовані, але спочатку зробимо вхідні групи, потім будемо за мірою накопичення коштів за статтею «Поточні ремонти» виконувати роботи. Мешканці будинку зазначають, що ремонт у під'їзді не робили досить давно, тож оновлення було вкрай необхідне. Зараз ці роботи проводяться зовсім недавно, ми вважаємо, що повинні зробити добре, щоб було все удобно нам, добре, чистенько, акуратненько, тому що дуже давно не робили. Ремонт перших двох поверхів планують завершити до кінця наступного тижня. Також найближчим часом у першому під'їзді будинку мають замінити труби холодної та гарячої води. Ольга Іванова, Юрій Поворознюк, телеканал Z.